Молитва пам'яті. 5 років тому вони загинули за честь, волю та український народ. Небесна сотня – саме так назвали тих, хто поліг на Майдані під вибухи коктейлів Молотова та за сприяння тодішніх беркутівців. Нині ж у Львові загиблих героїв Небесної сотні вшанували спільним молебенем. Минуло 5 років. Відтоді щороку з 18 до 20 лютого українці вшановують полеглих героїв Небесної сотні. Львів також пам'ятає. Нині біля меморіалу пам'яті героїв Небесної сотні спільною молитвою віддали шану загиблим. Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають. На меморіалі виблискують портрети полеглих героїв. Серед них є й чоловік Наталії. Жінка зізнається, минуло чимало часу, проте вона й досі не хоче вірити, що коханого більше немає. Ніби вчора він пішов з дому і... можливо, ще повернеться. Десь там така надія теплиться, і ми чекаємо, ми себе дуримо. Він пішов захищати батьківщину, і, можливо, він там. А коли ми приходимо на суди і розуміємо, що довгих 5 років іде слідство, і невідомо ще скільки буде. Вона знає, він справжній герой, як і кожен з тих, чиї портрети нині осяяні променями весняного сонця. Нам ще важко сьогодні судити, наскільки воно добре. Сьогодні переповнюють емоції, сьогодні ми не прийшли оцінювати пам'ятника, ми сьогодні прийшли помолитися за наших рідних. Степан тоді втратив брата. Чоловік пригадує, як 19 лютого брат прочитав лекцію студентам, а опісля разом з друзями поїхав до Києва на Майдан. Остання моя розмова з ним була близько 7:45, тобто за годину-півтори до того, як його вбили. Він сказав: я на передовій, ми йдемо в наступ. В той момент я не зовсім усвідомлював, наскільки це все серйозно. Чоловік намагався всіляко брати участь в спорудженні стели. А коли зайшла мова про викарбовування гасел на меморіалі, він пригадав слова свого брата-героя. Наприклад, от ми бачимо слова над портретами: не дай зачерствіти серцю, бо тоді помре у тобі людина. Ну, це слова з одного з віршів мого брата. Автор проєкту стели Андрій Лисюк наголошує, меморіал буде дуже символічним місцем. Цей кортен буде настільки яскравий, що буде символізувати полум'яну барикаду, яка була на Інститутській, на Майдані. І також здалека можна буде побачити цей шрам в пагорбі, шрам в суспільстві, який буде символізувати 2013 і 2014 роки, коли загинули наші герої. Наразі меморіал пам'яті героїв Небесної сотні виконали на 30%. Вже незабаром стелу облицюють спеціальним металом, а площу перед нею замостять гравієм. А тоді об'єднають сквер з мостом, всередині якого створять музей Небесної сотні. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.